Білокуракинське школярів запросили на судове засідання. Працівники суду розглянули справу про вживання, зберігання та продаж наркотичних речовин. На постановочному слуханні побували й наші журналісти подій. Дев'ятикласників заводять спочатку до відділу канцелярії, потім проводять до кабінету голови суду. Учням ми розповіли про те, як заводиться справа, коли вона позовна заява надходить до суду, яким чином розподіл між суддями відбувається за допомогою системи документообігу загального суду. І автоматизовано робиться вибір судді, який буде розглядати ту чи іншу справу. Наглядно показали, як працівники суду несуть цю справу на розгляд судді. А далі встати. Суд іде. На постановочному судовому засіданні розглядали кримінальне провадження за досвідом Європейського суду з прав людини. Прошу встати, судді. За участю працівників суду показали саме, як воно проходить і як ухвалюється рішення, надали їм можливість самим вирішити питання, а потім запропонували свою версію. Було цікаво, як розглядали справу про жінку, яка зберігала коноплю. За легендою, на лаві підсудних Тетяна, жінка на річці нарвала коноплю для власного вживання. Поліцейські вмовили подругу жінки за 200 гривень купити наркотичну речовину. Продавчиню тоді ж заарештували. Суд підсудну виправдав. Тому що її винудили це зробити зі сторони поліції і через це її винесли виправдальний вирок. Я вважала, що її все-таки засудять. Не на 4 роки, як сказали, на трішки менше, але це було дуже неочікувано, що їй дадуть виправдальний вирок. Я вважала навпаки. Дійсно, їм було дуже цікаво, вони давали ж свої варіанти, засуджували особу, хоча, спираючись на практику Європейського суду, звісно, особа була виправдана. На завершення школярі переглянули документальний фільм про резонансні справи, розглянуті Європейським судом. Катерина Тиріна, Олена Зверхановська, «Події».